Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Сьогодні розглянемо філософські погляди, уявлення та вчення давньокитайського мислителя, засновника однієї із провідних течій в стародавньому Китаї – конфуціанства. Йдеться про Конфуція, який жив в 581-479 роках до нашої ери. Погляди Конфуція були викладені його послідовниками в книзі «Люнь-Юй» – «Бесіди та судження». Про онтологічні погляди Конфуція майже нічого не відомо в тому значенні, що питання про першооснови та рушійні сили розвитку всього існуючого мудрець спеціально не розглядав. Із відомих висловлювань Конфуція можна здогадуватись, що в якості першооснови та рушійної сили всього сущого він приймав піднебесні сили. Проблеми гносеології також не були предметом філософського дискурсу Конфуція. У полі зору його пізнавальних інтересів були предмети старовини. Він глибоко вивчав китайську історію, народні перекази, оди, стародавні рукописи. Це свідчило про те, що Конфуцій поважно ставився до емоційно-чуттєвої та раціональної інформації. Він коментував тексти, пояснював обряди, вірив, що золотий вік, хоча і залишився в минулому, але може відродитися, якщо люди будуть жити у відповідності з правильним шляхом Дао, відкритим Лао Цзи. Методологія також не була спеціальним предметом філософської рефлексії Конфуція. Але він надавав величезного значення глибокому осмисленню стародавньої літератури, поезії та музики. Можна сказати, що Конфуцій особливо захоплювався осмисленням історико-графічного методу. У музиці Конфуцій вбачав завершення соціальної системи. Музика мала слугувати духовною поживою, виховувати та облагороджувати звичаї. Конфуцій обґрунтовував необхідність вивчення стародавніх храмів, фресок на їх стінах, надписів, розуміння всього, що торкалось історії китайського народу. Проблема людини знаходиться в центрі філософсько-релігійного вчення Конфуція. Він намагався зрозуміти причини недосконалості людської природи і прийшов до висновку, що нічого позитивного не можна досягнути, якщо не керуватися правильними принципами. В їх розумінні Конфуцій вбачав сенс людського життя. Якщо на зорі пізнаєш правильний шлях Дао, то на заході сонця можеш і померти. Образ шляхетної людини Цзюнь Цзи як суспільного ідеалу проходить червоною стрічкою через бесіди Конфуція зі своїми учнями. Головна якість ідеальної людини – жень,
любов до людей. Жень – це певний тип поведінки. Якщо людина тверда, наполеглива, проста, скупа на слова, вона близька до людинолюбця. Людинолюбце, за Конфуцієм, є той, хто здатний проявити у Піднебесній 5 якостей – шанобливість, ввічливість, правдивість, кмітливість, доброту. Окрім якостей жень, шляхетна людина повинна володіти ще якостями вень – освіченість, духовність, любов до навчання та несоромливість у звертанні за порадами до тих, хто нижчий за посадою, віком, званням. Також виховану людину супроводжує хе – люб'язність, без лесощів та лицемірства, принциповість, без нав'язування іншим своїх поглядів, здатність налагоджувати навколо себе добрі людські стосунки. Поряд із жень в концепції Конфуція існує поняття лі. Жень та лі споріднені, оскільки позначають людяність та гуманність. Люди, які обділені якостями жень, не можуть володіти і якостями лі та діяти у відповідності з ними. Так, шанобливість без лі приводить до метушні. Обережність без лі приводить до боягузтва. Сміливість без лі викликає заколоти. Прямота без лі веде до брутальності у стосунках людей. Погляди на суспільство та суспільний розвиток пов'язані у Конфуція з прагненням застосувати свої знання для служіння народу поглибленим вивченням китайської історії. В народних переказах і одах оспівувалися ідеальне царство, в якому володар був мудрий та справедливий, військо віддане та відважне, селяни працелюбні та чесні, жінки вірні та ніжні, земля родюча тощо. Конфуцій вбачав причину страждань людей у хаосі, який панує в країні. Щоб позбавитися цієї хвороби, треба повернутися до стародавніх звичаїв та обрядів. Але зробити це треба свідомо. Необхідно, щоб кожна людина була вимоглива до себе, виконувала встановлені правила та канони. Лише за таких умов все суспільство вилікується від хвороби, пов'язаної з хаосом. Конфуцій відшукував такого правителя, який би слідував його порадам та пропозиціям і привів країну до процвітання. Він вважав, що влада має бути зосереджена в руках найдосконаліших. Конфуцій постійно звертав увагу на необхідність морального авторитету держави. У стосунках держави з народом головна проблема полягає в тому, щоб підтримувати довіру народу до себе. Інакше держава не вистоїть. Конфуцій наївно шукав такого монарха,
який би втілив у життя його ідеї. Поступово він переконався, що можновладці менше всього пілкуються, цікавляться його настановами. Сам же Конфуцій знайшов інший шлях служіння народу. Він назавжди залишився вільним учителем, колоколом істинного життя. Аксіологічні позиції Конфуція полягають у виконанні правильних принципів, які є законами неба. Треба рухатись правильним шляхом Дао, дотримуватися принципів Жень – людинолюбства, Хе – любязність без лицемірства, Лі – норми поведінки, правильної поведінки. Праксіологічні орієнтири Конфуція виступали його атрибуціями як субстанції суспільно-історичного процесу. У 497 році до нашої ери Конфуцій прибув на батьківщину в провінцію Лу. Цар призначив його губернатором міста Чжунду. Тут Конфуцій намагався втілити в життя свої ідеї. Внаслідок його практичної діяльності з'явилася опозиція, яка зростала, незважаючи на запроваджену ним смертну кару. Конфуцій вважав своїм незмінним правилом говорити правду в очі. Врешті-решт він залишив провінцію Лу і дійшов висновку, що тільки керівництво правильними принципами, які відповідають законам неба, врятує кожного і всіх від страждань.